Свідоцтва про шлюб, розлучення, народження дитини, довідки про несудимість, стан здоров'я та дипломи із навчальних закладів тепер можна легалізувати, тобто зробити чинними в усіх країнах-учасницях Гаазької конвенції. У відділах державної реєстрації актів цивільного стану. Будь-яка особа має право подати документи до відповідного відділу. Після того вони скануються і відправляються Міністерству юстиції України. Протягом 24 годин Міністерство юстиції розглядає ці документи, приймає рішення і відповертає назад. Особа приходить у той відділ, в якому вона подавала документи, і вже отримує результат. Ця послуга є платною, коштує для фізичних осіб 51 гривня, для юридичних осіб 85 гривень. Це визначено наказом Міністерства юстиції України. В Тернопільській області електронний апостиль проставляється 13 відділами державної реєстрації актів цивільного стану. Документи приймають з вівторка до суботи у районних відділах ДРАЦ, а з понеділка до п'ятниці – в обласному. З приводу електронного апостиля ще можна сказати те, що це є прогресивним сервісом, оскільки він застосовується в режимі онлайн. Розділили на бек-офіс і фронт-офіс. Уже не потрібно, як раніше, звертатися в Міністерство юстиції, а можна безпосередньо звернутися у відділ державної реєстрації актів цивільного стану за своїм місцем проживання, подати відповідні документи. Це той документ, на якому проставляється апостиль. Відділ державної реєстрації актів цивільного стану проставляє на документах, які видаються нотаріусом, судами і безпосередньо самим відділом. Система електронного апостиля існує уже у 23 країнах. Це Сполучені Штати Америки та основна частина країн Євросоюзу. Завдяки приєднанню до системи електронного сервісу, достовірність документа та апостиля представники зарубіжних установ зможуть перевірити через інтернет. На Тернопільщині таким чином видано уже 67 апостилів.